канір, зробив би сюди свято музики, щоб було добре на землі. Буду. Все? Так. Я думала, буде щось довше. Доброго ранку. Ми ліпше поговоримо про це. Та ми поговоримо. Ми ще, можливо, потім я ще вас розкручу, ще раз розіграти. Щоб ми розкрутив ліру. Так, щоб ми розкрутили ліру. Ну що ж, презентую вам. Для нас починали ми з музики. Це був Гордій Старух та Марічка Чичкова, організаторка заходу. Говоритимемо ми зараз про свято музики у Львові, яке вже цього року буде відбуватися. У сьоме. Які зміни відбуваються цього року? Що взагалі змінилось за весь цей період? Час пройшов, в основному пройшов час, ми набралися досвіду, але так, щоб щось змінилося, такого, ну, тобто, сам формат залишився той самий. Тобто 21 червня люди, музиканти і всі, хто хочуть, виходять на вулицю для того, щоб долучитися до світового оркестру, тому що 120 країн по всьому світі роблять свято музики. Обличчя кожен рік нові. Ну, насправді, десь плюс-мінус старих облич відсотків 40, от найстарше, напевно, обличчя на святі музики. Ні, напевно, ні. Ну, та як? Ви ж з самого першого року були. У мене з самого першого року завжди річниця шлюбу, я кожен раз увілював. Ні, ну ви ж цей, ви з Йорими Клоцами, я пам'ятаю, грали. Ви грали з... А, точно! Так. Я все пам'ятаю. Круто. А 7 років це ще не так багато, ви вже не пам'ятаєте. Ну, у мене в 7 років дитина в школу пішла, так що то так, типу, нормально, так. Ну, 7 років це, ну, серйозна дата, насправді. Я сама не... Для заходу, я згідно. Ну, для будь-чого, не тільки для заходу. От згадайте 7 років тому, які ви були і що ви робили. Чекайте. От, тому 7 років це круто і, ну, цього року дуже багато всіх, насправді. Цього року більше, ніж 130 учасників, 48 локацій. Ого, даже у Львові стільки, ну, ні, чекайте, у Львові є стільки локацій, але де саме це будуть ці локації? Це повсюди чи як? Повсюди. Ну, тобто, у нас остання, ну, найдальша локація, у нас зараз на Білогорщі. Так, це дійсно найдальше. Ну, інша найдальша на Сихові, на кінотеатрі Довженка. Личаківська і Підзамче цього року такі, так собі, цей, трошки здають позиції, але минулі роки... А, ні, ну чекайте. Підзамче Fest Republic. На Личаківській буде музична школа одна. Але так, щоб так далеко, нема. В центрі багато локацій, звісно ж, хоча я, би, ну, я мрію про те, щоб в центрі було чуть-чуть поменше музики взагалі. Ну, я маю на увазі, ну, вона так не буде. Вона за децентралізацію. Так. Тут говори політкоректно, а то, щоб поменше музики було, то якось воно звучить страшно. Так, я за децентралізацію. Мені хочеться, щоб музика лунала в кожному куточку, і на Патона, і на Полюя, і на Кульпарківський. Коротше, до речі, на Кульпарківській також буде музика. Ну, зараз, я думаю, зможуть почути глядачі, які, можливо, офіційно до вашого свята не долучилися, але зможуть собі вийти, не знаю, в двір, там, де не буде музики, і собі побрати. Правильно, і долучатися кожен до світової якоїсь спільноти. Зробити це, ну, можливо зробити без реєстрації смс. Ну, я, наприклад, так тобто і буду. Тобто ще зараз, робити. Завтра буде свято, ще сьогодні можна якось долучатись там до вас? Можна реєструватися на сайті, просто не попадете в друковану програму, але реєструватися можна до нас. От вчора зареєструвався хор. Дуже класний хор, який буде біля домініканського співати. Ну, вони в останній момент вирішили долучитися. Так, це ж круто. Так, а в якому часовому проміжку це буде відбуватися? З 10 до 22. Угу. Ну, так, це якраз такий цілий день. Слухайте. Тобто ці гурти будуть, вони якось будуть змінювати, чи це буде зранку до вечора, тобто будуть люди стояти, можна буде слухати. Здуріти, якщо ти там живеш. Здуріти, або, ну, якщо ти музикант, такий, ні, звісно, що гурти будуть різні. Слідкуйте за нашою програмою на сайті. У нас є мобільні додатки для Android і iOS. Ви можете завантажити собі програму і бачити, хто які локації, хто буде виступати. Так, які локації, хто буде виступати, хто буде за годину виступати, хто за дві години буде виступати. Тобто ми це все підлаштували.
Потрібно, мабуть, сказати також, що це безкоштовні виступи, це ж важливий такий нюанс. Ну, всі виступи безкоштовні, ну, ми навіть платні виступи не включаємо в програму, хоча там... А всі погоджуються на такий формат? Хто не погоджується, той не погоджується. Але є такі, це такі. Ну, вони всі виступають на корпоративах. Так, по-перше, по-друге, ну, тобто це одразу якось декларується, що це, ну, безкоштовно, тобто навіть коли ви реєструєтеся перед сторінкою реєстрації, там написано, що свято безкоштовне і для локації, і для відвідувачів. Львів, і для музикантів. Львів наразі є єдиним українським містом, якщо я не помиляюсь, який ще хтось є. Ви помиляєтеся, є ще Харків. Ага, нещодавно долучились ще? Ні, вони долучилися на рік пізніше, ніж ми. Тобто в Харкові це 6-те свято музики. І у нас навіть є програма обміну музикантами. Тобто до нас їде 2 гурти з Харкова і від нас їде 2 гурти до Харкова. Є ще в Покровську, в Константинівці. Насправді багато. Значить, неправдива інформація в мене була? Ні. Ну так це ж світова штука. Ну так вони не тільки у Львові. Це ж не дивно навіть. От ви б здавалися, що щось відбувається дуже от у Львові, а немає в інших містах. Якщо чесно. Я не можу зараз так швиденько якийсь жарт віджартуватись класно, але ну ні, та це нормально. Тобто, взагалі в ідеалі хотілося, щоб ще щоб всі міста України брали участь в цьому. А минулого року був Тернопіль, позаминулого Одеса пробувалася. Ну тобто, але чесно, у них нема Чичкової просто і все. Їм насправді це треба. В якийсь момент, от мене, чесно, я сьогодні прокинулася і розумію, що цього року в мене немає цієї думки. От мене десь на другий тиждень перед святом музики, ну там другий або тиждень перед святом музики, з'являється думка, ну навіщо я це роблю? Це ж абсолютно волонтерський проект. Ну це масштабний волонтерський проект просто. А цього року в мене такого не було, я така думаю. Це вже гарний знак. Так, це вже, я вже здалася і просто це роблю. Ну. Яку програму ви готували? Чи готувала щось спеціальне під цей день? Так, обов'язково. Ну, насправді, я вже другий рік працюю над проєктом своїм таким, типу, сольним, але без ліри. Тобто я пишу пісні, я роблю обробки народних пісень, і до того всього, ну, я ще не виступав з ним в такому складі, так як я собі уявляв. В такому складі це я один, але в мене ще ціла купа всяких приборів, синтезаторів, всяких луперів, цяцьок. Одним словом, я буду такий своєрідний людина-оркестр, і з такою програмою я буду виступати вперше. Тобто в мене ще колінця трусяться, але має бути круто. І, напевно, якщо б не свято музики, якщо б ти не запросила, то я би, напевно, ще довго відтягувала таке... цей момент. Так, ну трошки так страшновато вперше так вилазити. З таким досвідом. Справа в тому, що мій весь досвід він побудований на роботі з живим гуртом або з живим інструментом. А тут йдеться про те, що треба поєднувати кілька інструментів, щось є записано наперед, щось треба награвати, щось треба записувати. Десь, якщо ти щось криво заграв, то треба переписати оперативно це все в живому якби, в форматі, коли люди на тебе дивляться. Я стресую, коли я один в репетиційці граю, а коли хтось заходить, в мене зразу страшно робиться. От. І ну, це такий своєрідний, що вихід з зони комфорту. Так. Як музикант, не зникає хвилювання ніколи, нікуди. Якщо, мені... Ні, коли ти входиш вже в раш, то тоді вже ти забуваєш. Ні, так, але я маю на увазі, що навіть мої викладачі мені завжди казали, не один мій викладач казав, що якщо ти не відчуваєш цього ганджу всередині, ніякого, що тебе щось ти розумієш, що перед виходом на сцену, перед презентацією якоюсь, якщо ти не відчуваєш хвилювання, то вже задумайся, чи ти робиш те, що тобі потрібно. Ну тобто, ага. Ти відчуваєш такого, я розумію. Ну тобто, ти ж відчуваєш відповідальність відповідно, ти маєш відчувати. Ну тобто, чи не хвилювання. Це зробити круто. Так. Ну, одним словом, і оце от завдяки святу музики я нарешті вилажу. А ми ще готуємо кліп зараз.
То, але то вже буде окремо. Прийдете до нас у гості з кліпом, так. Так, так, так. Ну, а друга фішка – це вже таке чисто свято музики, бо просто в мене була ідея, що я запрезентую ту програму і десь ще виступлю вже просто під ліру, акустично. Але то вже буде таке тру свято музики, бо я ніде не буду заявляти, де я буду грати, десь буду. Я б хотіла вас запитати. Ну окей, ліра створена вами, так? Так. Традиційно, мною. Давайте ще щось зіграємо на кінець. Неочікувано. Я не знаю. Та, ви знаєте, я, чесно кажучи, грання на лірі з самого ранку, то трошки такий для мене експіріенс. Зараз я подумаю, щоб тут вам заграти. А може ми цією піснею, вона по суті весела. Так, окей. От я мог перевернути цей кій мир на свій манір. Зробив би так, щоб було добре всім людям жити на землі. Це, до речі, про погоду якраз. Точно не виключимо? Ні. Найперше зими скасував. Дякую за цей настрій. Взагалі, дякую за цю розмову. Я бажаю, щоб завтра все збулося, як ви кажете, всі роки все було, ну, гладко ж було, правда? Щоб завтра було багато, можливо. Я пригадую той момент, коли одного свята музики дощ включився рівно в 10-й і рівно в 22-й закінчився. І просто нон-стопом. Значить, потрібно грати музику, яка не буде викликати дощ. Цього року погода буде гарна, всі будуть раді, щасливі, і по вулиці Львова будуть повні музики. Та тому запрошуємо всіх львів'ян виходити завтра з своїх домів, тому що буде день музики, і всім потрібно це почути.